Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lucky Seed». На оригінальній упаковці від компанії «Lucky Seed» має бути зазначений логотип компанії, назва, в нашому випадку це баклажан LS1322, кількість насіння в упаковці, маса 1000 насіння, партія, дата пакування, схожість, сортова частота, те, що дане насіння відповідає ДСТУ та оброблене Тірамо. З іншої сторони упаковки зазначена адреса постачальника та застереження щодо використання даного насіння. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.